Вітаю вас, шановні брудівчани, і з приємністю запрошую до перегляду недільного випуску районного телебачення. 5 жовтня до Бродів завітав голова Львівської обласної ради Олександр Ганущин, який у рамках робочого візиту зустрівся із громадським активом Бродівщини за участю представників районної міської влади та органів місцевого самоврядування. Найбільше питань стосувалось виділення земельних ділянок під будівництво для учасників АТО, відновлення роботи Суходільського спиртзаводу, проблеми у сільському господарстві та інше. Нагадаємо, що у програмі перебування голови Львівської обласної ради на Бродівщині було відкриття тренажерного майданчика у селі Білявці, огляд пологового відділення та жіночої консультації, де триває реконструкція. А під кінець робочої поїздки Олександр Ганущин поїхав у напрямку селища Підкамінь, де оглянув, як ремонтують дорогу Броди-Тернопіль. Про усе, що говорилось у день його візиту до Бродів, ви дізнаєтесь із прес-конференції для районних засобів масової інформації. Що відвідав, з ким поспілкувався про робочий візит? Дякую. Ну, більше 2 місяців не давалось бути на Бродівщині після візиту президента. Я завжди по всьому йду у порівнянні. Тому, напевно, у порівнянні десь буде мої короткі тези. Отже, теза перша. Ми перебуваємо на етапі завершення бюджетного року і сьогодні мали можливість оглянути 2 проекти, які йдуть по Державному фонду регіонального розвитку. По одному темпи задовільні, це мова йде про жіночу консультацію, я розраховую, що ми її будемо відкривати в грудні цього року. По багатостраждальному бродівському пологовому підрядна організація, яка здобула перемогу у новому тендері, нарешті приступила повномасштабно до робіт, необхідніший ряд технічних рішень, більшої частини питань пов'язаних з будівельними роботами і так само по обладнанню, якщо будемо рухатися тими темпами, які є зараз. Я знову вислухав чимало слів ласкавих хлопках на адресу попередніх тих, хто брали участь на цьому об'єкті у випадку підрядника, знову наслухався на адресу головного лікаря. Це все так, але я за розвиток, і нам треба просто робити. Бо хтось має нарешті здати цей об'єкт. Ну, така доля поки що випала мені з Євгеном, тобто ми постаратимося максимально швидко це питання привести в життя. У нас також була зустріч з громадою, з місцевим активом, на який детально поінформував про плани обласної ради і навіть дещо прозвітував за зроблене за рік. Зрештою, я неодноразово з цього приводу інформую медіа, сам багато дописую, за що дякую за можливість це висвітлювати. Ми виїжджали також на відкриття майданчику, перепрошую, тренажерного майданчику в Білявці, в Білявецькій школі. Це 4-й майданчик, який відкритий за обласні кошти в цьому році на Львівщині, бо ще 2 відкриті на Сході нашим власним коштом волонтерів, такі самі аналогічні, як тут. От ми розуміємо, що якщо ми не будемо їх відкривати там, то нашим хлопцям там буде значно більше роботи. А це 4-й, який відкритий на Львівщині в цьому році. Їх всього буде 40. А штучних полів на кшталт того, яке відкрито було у 2-й школі, буде 28. Тобто я з оптимізмом дивлюся на всю каденцію, бо вся каденція буде означати 200 таких майданчиків, які є сьогодні в Білявцях, і відповідно понад 120 майданчиків таких, які стоять в школі номер 2. Тобто, як я казав, свій обов'язок перед спортом ця каденція обласної ради точно виконає. Ми також сьогодні маємо ще з Євгеном попередню у програмі зустріч з керівником служби автомобільних доріг і підрядною організацією, яка виконує роботи на дорозі Броди-Тернопіль. Нам вдалося дуже важкою кров'ю, але вдалося ці кошти зняти з експлуатації з Миколаївської і Кіровоградської областей, перекинути на Львівську 18 мільйонів, котрі дозволять завершити всі ремонтні роботи, пов'язані з цією ділянкою траси. Вона буде абсолютно повністю проїзною. Тобто, так як ми колись боролися за це питання, були під час проведення фестивалю. От після цього 2 роки, доки не було фестивалю, дорога, на жаль, перетворилася в те, що перетворилося. Зараз спочатку 2 транші обласного бюджету, тепер транш з державного бюджету на експлуатацію закриває питання проїзду, за що дуже тішуся. Не встигаю я побувати на Підкам'янській вежі, там питання фінансування розблоковане повністю. Просто не встигаю вже фізично побувати, напевно, побуваю наступного разу. Розраховую також, що ті 800 тисяч з обласного бюджету будуть використані. В цілому візитом задоволений, думаю, що Євген скаже 2 слова і будемо готові відповідати на ваше запитання. Ну, хочу сказати тільки одне, що
півтора місяця в дійсності, а не два, бо 18 серпня, то 18 жовтня тільки буде два місяці. Ну, середина серпня то було так, що Олександр Олександрович тут частіше. Співпраця є, результати є. Хотілося б, може, такої співпраці всіх ділянок органів місцевого самоврядування, але це зовсім інше питання, але так, хочу тільки подякувати за співпрацю з Львівською обласною радою для того, щоб розвивалася наша Бродівська громада. Було багато питань сьогодні по перспективному плану, котрий обласна рада буде розглядати 11 числа. По району я вважаю, що питань немає. Та конфігурація, котра намасана в частині довгих консультацій, напевно, є оптимальною. Тобто три громади – Замолодцівська, та, котра є, і дві – Бродівська, і Підкам'янська. Я не думаю, що тут можуть бути якісь інші речі. Якщо не розглядати варіанти окремих удільних князів під якусь голову сільської ради, бо в такому випадку ми жартуємо, на Дрогобичині можна кожну сільську раду поділити на два і створити два ОТГ. Тобто я все-таки сподіваюся, що здоровий глузд переможе. У нас це питання слухається безпосередньо 11 жовтня. Тобто я думаю, що з цього приводу рішення буде прийнято. І це буде таким дороговказом починати об'єднання, тому що ті, хто його почнуть, наприклад, і тої самої Самбірщини, тобто 8 об'єднаних громад, нехай дрібних, нехай невеликих, на Самбірщині цього року заважили на 2-4 мільйони. А Заболоцівська, невеличка так само, нехай вона дрібна, вона заважила цього року на 3 мільйони. Це є живі гроші на розвиток. Поруч з будь-яким іншим скепсисом, це є живі гроші. І за живі гроші ми маємо завжди боротися. І тому ті, хто це розуміють, очевидно, я думаю, стартануть вперед. І я дуже оптимістично ставлюся до цього процесу на перспективу, починаючи з часу затвердження перспективного плану. Також хочу сказати, що ми впевнено просуваємося в підтримці наших військових. Тут, на Брідщині, тобто будинок один на червоних, сьогодні я якраз зв'язався з директором УКБ, ось буде на Прозоро. І ще три будинки, окрім цього, ми плануємо, що Міноборони розпочне будувати в наступному році для військових житло. Це також показник того, що ми, в принципі, вміємо інтегровуватися в сучасні тренди, бо тренд по військовому житлу є. Він є у Львові сильний, він є сильний в Старичах, тобто на ділянці полігону, і ми робимо його сильним також тут. Це бюджет на наступний рік. Щось для Бродівського району буде заплановане наступного року? Хороше питання. Значить, ми впевнено рухаємося до закриття питання з пологовим. Тобто ми його маємо закрити за наступний рік однозначно. А це звелико. А ми також розуміємо, що ті три місця, котрі залишилися, з великих проектно-кошторисних документацій має бути щось напрацьовано. Так. То зараз, я думаю, Євген щось скаже. Ми взялися за непідйомну справу, вона поки що на рівні ідеї, тобто це басейн при нашій обласній установі Бродівському педучилищі. Документація розробляється, вона буде на завершенні до кінця року. Ми маємо відкриті будови по басейнах, це є новий розділ Дрогобич, Сокаль. От. І якщо будемо на той момент готові з документацією, будемо пробувати тягнути і таку важку справу. Окрім цього, ми модифікуємо програму мікропроєктів. Я вже десь так потрошки анонсую, що це буде 60 мільйонів з обласного бюджету. Тобто це на 15% більше, ніж в цьому році, якщо брати за основу останню цифру. І ми її робимо абсолютно конкурентною. Тобто я просто закликаю тих, хто хочуть в ній брати участь, дуже уважно читати умови конкурсу. І не думати, що коли вони здадуть якийсь старий мотлох у вигляді старих кошторисів, що це пройде. От. І нарешті у нас є ще своя лінія відповідальності, котра однаково поширюється на Бродівщину, на Сокальщину, на Радехівщину, на Туркіщину. Це обласні установи. І як керівнику власне обласного мені доводиться зараз в першу чергу звертати увагу на них, оскільки стан, особливо в медицині, їхній далекий від ідеалу, тому ми розраховуємо на одну велику програму за нерозбереження власне для керівників, для наших обласних установ. Ну, в даному випадку на Бродівщині під неї тільки під три можуть підпадати. Це коледж, це заклад, школа по вадах лексики і, власне, психневро-підкамені. Тобто дві підкамені, одна оборона.
Але ми вимушені займатися цим рівнем, бо це, власне, наш рівень відповідальності. І дуже часто, коли мене питають, що ви зробите для району, тобто я всім починаю говорити, що наш рівень відповідальності, в першу чергу, це є, власне, питання обласного рівня. По ДФРРу побачимо, що буде з проєктів. Дай Боже двинути оце.